Дніпропетровська обласна прокуратура здійснює процесуальне керівництво щодо кримінального провадження у справі про шахрайство. Членів злочинної групи підозрюють у шахрайському заволодінні коштами громадян, а також підробці документів. За даними слідства, четверо зловмисників, вступивши у попередню змову заради наживи, вводили мешканців Кривого Рогу в оману. Шахраї видавали себе за працівників газової служби і обманним шляхом зібрали з криворіжців кількасот тисяч гривень. Тепер їм загрожує тривалий термін ув'язнення і конфіскація майна. Під виглядом надання послуг зі встановлення газового обладнання, зокрема лічильника газу, та подальшого його введення в експлуатацію, операторам газорозподільних систем зловмисники заволоділи грошовими коштами споживачів у сумі 228 тисяч гривень. При цьому жодних договірних відносин із газовим підприємством учасники групи не укладали, а також спеціального дозволу на проведення вказаних робіт вони не мали. Правоохоронними органами встановлено 61 епізод їх злочинної діяльності. Наразі всім учасникам групи повідомлено про підозру у скоєнні вказаних кримінальних правопорушень. І також вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Санкціями інкримінованих їм статей передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна.